В ефірі ТРК «Балінформкомпанія». Випуск новин про головні події нашого міста та не тільки розкажуть наші кореспонденти. В студії Єлизавета Анохіна. Вітаю. Вже з понеділка за парти. 25 січня учні та студенти повертаються до очного навчання. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав директор Департаменту освіти і науки Одеської ОДА Олександр Лончак. У своєму дописі закликав усіх учасників навчального процесу дотримуватися умов адаптивного карантину. Звернув увагу і на забезпечення в школах належного температурного режиму. Наголосив, це особиста відповідальність кожного керівника на місцях. Окрім цього, закликав не відвідувати освітні заклади тих, хто має ознаки захворювання. Далі пряма мова. Ще раз наголошую на відповідальному ставленні батьків. Не пускайте дітей, які мають погане самопочуття чи підвищену температуру, до школи або садочка. Ми всі хочемо вчитися у звичному форматі, немає нічого кращого за живе спілкування педагога і учня. Але для цього треба дотримуватись елементарних правил. Не забувайте про маски, миття та дезінфекцію рук, соціальну дистанцію, провітрювання класних кімнат. У зв'язку з тим, що Україна з 25 січня повертається до адаптивного карантину, а також відсутністю обмежувальних показників захворювання на ковід на території Балтської громади, всі заклади освіти Балтської ОТГ з понеділка 25 січня повертаються до звичайної очної форми навчання. При поверненні до навчання хочеться застерегти всіх учасників навчально-виховного процесу про дотримання всіх карантинних обмежень, які стосуються навчального процесу. Вирубували та збували ліс. 20 січня правоохоронці та працівники Служби безпеки України виявили лісополосу майже повністю встелену багаторічними деревами. Інцидент стався на Балчині на території Новопільсько-Старостинського округу. Як зазначають правоохоронці, злодії втекли та підрахувати завдані збитки поки що не вдалося. Триває слідство. На місці пригоди працюють поліцейські та комунальники. Залишки зрубаної деревини мають доправити до комунального підприємства. Прибувши на місце події, було виявлено велику кількість деревини, кількість трьохметрових, ми бачимо на нашому фоні, трьохметрові, так складені метрові вздовж дороги і виявлені незаконну порубку дерев. На місце події визвано СОХ Балського ВП, ждемо подальших слідчих дій. Нам поставлена задача забрати ці дрова і забрати їх на свою територію, на перелук Ретнянський 3-4 для зберігання. Подальша доля цієї деревини нам поки невідома. Приблизно буде використовуватися в цілях опалення об'єднаної територіальної громади, дитячих садочків, шкіл. Та це була не єдина знахідка. Неподалік лісу знайшли також вантажівку, а за кілька метрів від неї – гору зрубаних дерев. Поліцейські припускають, ймовірно, це залишили розкрадачі деревини, аби утекти непоміченими. Поряд з автодорогою Р-75 в ході патрулювання було виявлено деревину в кількості приблизно 7 складометрів ділової. Та даний автомобіль, який може бути причетний до даної події. Даний автомобіль оснащений маніпулятором для погрузки деревини. На даний момент будемо встановлювати власника даного автомобіля. Підвищення ціни на комунальні послуги збентежило населення всієї України. Збільшення платежів за газ та електроенергію призвело до тарифних майданів. Комірне важким вантажем лягло на сімейний бюджет і балтян. Думки містян з цього приводу дізнавалася Лідія Міщук. Життя в Україні знову подорожчало. З 1 січня зросли тарифи на електроенергію, газ, воду та інше комірне. І ми вирішили запитати у людей, як позначилися нові ціни на бюджеті і яким вони бачать вихід з ситуації, що склалася. Зараз нелегке час, і значительна частина средств, которых мы зарабатываем, уходит на коммунальные. Конечно, негативно отношусь к этому вопросу. А коли держава думала про людей? 30 год уже никто про нас не думает. Я так считаю. На даний час у нас дуже, я вважаю, замалі зарплати для таких комунальних послуг, для таких витрат.
кожна людина на щось розраховує. Особливо вразливими виявились малозабезпечені верстви населення та пенсіонери. Люди кажуть, що комірне забирає до половини доходів, а для більшості пенсіонерів пенсія, яких не сягає і 2000, взагалі не вистачає коштів на оплату. Тому економлять на всьому – на опаленні, електроенергії та навіть їжі. Кажуть, що не рятують навіть субсидії. Я отримала сьогодні пенсію. Не вистачає. Я дуже скромно кушаю. Я білу мундірку, отварю, почищу, а потім тру на чорку, що буряк, і одне яєчко. Більшість людей, звісно, бідують. Пенсії дуже маленькі, навіть 2000 нема. Дали субсидію, але та субсидія посчитали, скільки газ за сутки нагорів, як так, як положено. Там 2700, що виходить в місяць. То ні пенсії б не хватило б, ні субсидії. У мене виходить около 2000, а пенсія 3. Не знаю, як буду виходити. Газ є, провели, все, ну не пользуємося. Оце що їсти варимо. А так топимо печкою, читати, економимо на газові. Аби оплатити комунальні послуги, молодь вимушена працювати на декількох роботах одночасно або шукати роботу за кордоном. Люди старшого покоління сподіваються, що влада почує їх потреби та буде враховувати доходи громадян при складанні тарифів. Потрібно, щоб якось розумніше їх або піднімати, але тоді з зарплатами, з усім. А не так, що ціни підняли, а зарплати залишилися ті ж. Я що, повинен на трьох роботах працювати? В Європі це робиться по-другому. У них прив'язується це до якогось тарифу і до їхніх зарплат. У нас, на жаль, цього немає. Думаю, що все-таки правительство наше якось воно буде більше, скажімо так, що підходить до цього науково. І розрахунки повинні бути правильні. Вони повинні відповідати пенсійному забезпеченню людей. Вразливі категорії населення в усі часи підтримувала держава через різні ступені захисту – пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого побутового палива і скрапленого газу. Нині держава зменшила кошти на пільги та субсидії. Депутати різних рівнів категорично з цим не згодні. Зростання цін на електроенергію, газ, постачання газу сьогодні не відповідає реальним доходам громадян. А держава замість того, щоб захистити наших громадян через систему пільг та субсидій, навпаки, в бюджеті на 2021 рік різко зменшила суму видатків. Так, для прикладу, якщо в 2018 році видатки з державного бюджету на субсидії та пільги становили більше 71 мільярду гривень, то в 2021 році у бюджеті передбачено лише 36,6 мільярдів гривень. Це майже вдвічі менше, враховуючи, що ціни зросли, враховуючи те, що в країні локдаун, обмеження, люди не працюють, реальних доходів громадяни не мають. З огляду на це, фракція Європейської солідарності у Балтській міській раді, як і в радах інших рівнів, ініціювала зібрання позачергової сесії міської ради для того, щоб депутати розглянули питання негайного звернення до президента як гаранта Конституції, до Верховної Ради, Кабінету міністрів, листа із вимогою збільшити видатки на субсидії, щоб уже на черговому пленарному засіданні депутати Верховної Ради розглянули питання про збільшення сум на пільги та субсидії. І в продовження теми. 22 січня на засіданні виконавчого комітету Балтської міської ради члени виконкому затвердили питання про направлення звернення до президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради України щодо ситуації із підвищення тарифів на газ, послуги з транспортування, розподілу природного газу, електроенергії та інших комунальних послуг. До того ж, за зверненням фракції «Європейська солідарність» була прийнята пропозиція про внесення подібного питання від жителів громади на позачергове засідання сесії міської ради. Дані вимоги зазначили проти підвищення тарифів на газ, послугу з транспортування, розподілу природного газу, електроенергію та інші комунальні платежі. Крім того, в вимозі зазначено, що мешканці вимагають збільшення видатків на виплату пільг, житлових субсидій громадянам на житлово-комунальні послуги, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива скрапленого газу. До нас звернувся голова фракції «Європейська солідарність» в Балтській міській раді Станіслав Мельничук з
зверненням для того, щоб ми зібрали позачергову сесію і розглянули майже аналогічне звернення, яке люди нам віддали на центральній площі, що провели позачергову сесію, розглянули це звернення, направили до президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів. Також на засіданні виконавчого комітету цього дня були погоджені штатні розписи комунальних підприємств громади, затверджено мережу та графіки руху приміських автобусних маршрутів, списки громадян, що знаходяться на квартирному обліку, узгоджено ряд питань житлового фонду громади. Будуть з водою. 20 січня по вулиці Уварова близько 50 квартир та домоволодінь залишилися без водопостачання. Старі зношені металеві труби не витримали низьких температур і стався витік води із водопостачальної мережі. На ліквідацію аварії негайно прибула ремонтна бригада комунального підприємства «Балтаводоканал». Директор підприємства каже, що це не перша аварія за день. В морозні дні доводиться ліквідовувати по 5-6 пошкоджень водогону. Ремонт кожного з яких коштує міській раді від 3 до 40 тисяч гривень. Аби уникнути подібних ситуацій, Сергій Коновал закликає користувачів утеплювати на зиму колодязі біля своїх будинків. Тратимо багато часу на те, що поки зірвем цей слой мерзлої землі, а потім там вже починаємо тільки вже працювати. Задіяний екскаватор, і АС-машина, і бригада із 2-3 чоловік, от, в залежності від того, від складності якої, якщо не требується ще сюди сварщика. Яма, в якій знаходиться вентиль перекривний, от іде, стоїть водомір і перекривний вентиль, зараз треба обов'язково їх утеплити. Позитивна динаміка. Пішов на спад показник захворювання на COVID-19 на території Балтської громади. Так, в січні через гостру респіраторну інфекцію до закладу звернулося 70 людей. В порівнянні із листопадом тоді недугу підхопило аж 700 наших земляків, у багатьох з яких був підтверджений коронавірус. Каже заступниця директора Балтського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Ковальчук. Додає, це не привід розслаблятися, адже інфекційним захворюванням притаманна хвилеподібність, а відтак, наступний пік коронавірусу може припасти вже навесну. Загалом за час пандемії на Балтщині захворіло близько 1200 громадян. 10 випадків – летальних. Збереження цієї стабільності залежить від кожного з нас. І, можливо, лише при виконанні кожним режиму карантинних заходів, санепід норм санітарно-епідеміологічних і режиму самоізоляції тими, кому вона рекомендована сімейними лікарями. Головний лікар Подільської районної лікарні, що є опорною в лікуванні ковіду на півночі Одещини, також підтверджує, що госпіталізації стало менше. Однак перебіг хвороби у більшості пацієнтів закладу залишається надскладним. Є 8-10 кожен день пацієнтів з Балтської громади. Стан важкий, поступає запущений. Як він сам дихає без кисню, вже не на тисневій підтримці, а дихає самостійно, температура нормалізується, ми виписуємо. Не ждемо ми ПЦР-теста, і вони, звісно, здають ПЦР, потім він доходить, виписуємо під нагляд сімейного лікаря вже. Україна відзначає День Соборності. 22 січня виповнюється 102 роки від моменту підписання Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу, який увійшов в історію як Акт Злуки. Щороку у Балті відбуваються пишні святкові заходи з нагоди свята. Так, минулоріч в місті провели урочисту ходу з українськими прапорами, що символізувала єдність балтян та всіх українців. Нині через карантинні обмеження жителі громади проводять онлайн-флешмоби, роблять світлини в національних вбраннях, знімають привітання та викладають їх до соціальних мереж. Передають щирі вітання всій Україні і мешканці Балти. Кажуть, країні потрібна єдність, бо в єдності – сила. Хочу привітати всіх нас, всіх щирих українців за національністю і в душі з великим святом Днем Соборності України. Нехай наша Україна процвітає, нехай розвивається її державність, а разом з нею будемо процвітати, ми жити в благополуччі, в щасті, в радості. І сподіваємося, що це буде дуже-дуже швидко. Будьте всі здорові, щасливі, поважайте один одного, любіть не тільки Україну, любіть Україну понад на першому місці, але всіх країн теж. І кожну людину треба поважати.
кожна достойна на красиве життя. Сьогодні День Соборності України. Я хочу привітати всіх жителів нашої незалежної України з таким чудовим святом. Україна – це прекрасна держава з її зеленими лугами, степами, з природою чудовою. Ми єдині, і ми повинні бути єдині, і Захід, і Схід, і Південь, тому що ми одна велика єдина держава – Україна. І ми пишаємося цим, що ми українці. Сьогодні 22 січня – 102 річниця з Дня об'єднання Заходу і Сходу. Тому я бажаю всім бути з'єднаними, жити в мирі, злагоді, доброті, пам'ятати, що ми – нація, яку ніхто не подолає ніколи, і ми сильні, ми витримаємо і все-таки єдність у нас є і буде. До вітань з нагоди важливого державного свята Дня Соборності долучаємось і ми, творчий колектив «Балінформкомпанії». Зичимо всім миру і добра, а країні – єдності та процвітання. Це були всі новини на сьогодні. З вами була Єлизавета Анохіна. Любіть та шануйте Україну. До нових зустрічей. Хай щастить!